що ще сталося, шукайте жінку. Шерше ля фам, саме під такою назвою сьогодні у французькому центрі нашого міста, кав'ярні Монамі, відбудеться вечірка, яка збере кращих представниць нашого міста. Шатна зала кафе «Монамі», французький романтик, незрівняні красуні, квіти і шампанське. Головна дівоча вечірка осені розпочалася. Шерше ля фам – свято приурочене виключно для вінничанок, в душі яких живе тендітна парижанка. Власниця кафе Ірина Мудла такий яскравий дівочий вечір влаштовує вдруге. Гостей зустрічає не з пустими руками. Для світських левиць пані Ірина разом з партнерами приготувала безліч подарунків та сюрпризів. Кафе «Монамі» – перше заведення в місті, яке організувало подобну вечірку рік тому. Сьогодні ми її повторили по многочисленним просьбам наших красавиць. Шерше ля фам, ищите женщину, потому что наша женщина самая красивая, самая востребованная. Сегодня она француженка. Мне безумно приятно видеть такое количество гостей, которые мы сегодня принимаем. Это наш максимум. И наша команда планирует в дальнейшем проводить тематические французские вечеринки подобного плана, чтобы наши гости насладились атмосферой, познакомились, нашли своих единомышленников и ушли с подарками от наших партнеров. Сучасна жінка впевнена, розумна, цілеспрямована. Дружина, мати, колега. Скільки ролей, скільки відповідальності. Такі вечірки покликані створити у жіночій душі свято. Відчути себе тендітною француженкою, кокетливою і грайливою. Женщина в наше время, я уверена, должна быть красивая, умная, добрая, с активной жизненной позицией. Должна развиваться, должна творить, вдохновлять, должна сильно выглядеть. Я всегда восхищаю женщинами с активной жизненной позицией, которые очень красиво выглядят, на которых можно равняться. Не только по их внешней красоте, по их духовной красоте. І по їхній жизненій позиції. Дівчата впродовж вечора робили світлини на фотолокації, насолоджувалися розкішною атмосферою, вишуканим меню і світськими бесідами, насиченою шоу-програмою від діджея Стіва та ведучого Антона Пушкіна. Жінка – це початок всіх початків. Такі заходи для жінок – це не просто розваги, це насправді дуже важлива робота по підвищенню жіночого здоров'я, психічного і гормонального. Тому що коли жінки збираються разом, в них підвищується такий гормон, як окситоцин. І Каліфорнійський університет в США займається розробками і дослідженням цього гормону. Його ще інакше називають гормоном любові, кохання і прив'язаності. Тому жінки, які приходять, спілкуються, вони потім приходять додому щасливі і вони несуть це добро і це кохання в світ. Серед присутніх на святі дівчат розіграли цінні подарунки від організаторів і партнерів вечірки. Прикраси від дизайнера Катерини Лукашик, б'юті-послуги від G-Bar'у, травел-набори від Анекстуру, мобільні гаджети від Айфорії, квіти від Артишоку, смаколики від Double Cafe і ще безліч приємних сюрпризів. Суперпризом стала хутряна шубка від генерального спонсора свята – модного дому «Хутра та шкіри Принцес». Пускай она радует вас, радует глаза всех, кто проходит мимо. Вы можете прийти в любое удобное время в магазин «Принцесс» и выбрать удобный размер, расцветку. Так что вы себя чувствовали комфортной, счастливой девушкой. Винница – самая красивая девушка. Они достойны самой лучшей подарки. Також на вечірці «Шерше ля фам» були танці в компанії улюблених подруг, конкурси і розваги, приємні сюрпризи, підзірковий супровід ведучих свята. Прохолодного листопадового вечора тут було справді спекотно. Вечірка завершилась, але улюблене кафе «Вінничан» у самому серці нашого міста знову готує багато сюрпризів для улюблених клієнтів. «Монамі», окрім смачного меню, запрошує на затишні вечірки і теплі зустрічі цієї осені та прийдешньої зими.